Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Бідних завжди маєте з собою, і коли захочете, можете їм добро чинити. Мене ж не завжди маєте. Вроді би дивні слова. Що Христос має на увазі? Мене не завжди маєте. Знаєте, якщо добре так подумати, то зауваження учнів було в тому, що не те, що вони там були такі дуже, знаєте, ощадні, щоб не марно не тратити так ото миро, яке ця жінка взяла і вилила на голову Ісусову. Бо коли його поливали, поливали так трошки, знаєте. Бо воно було дороге, пахуче, миро. А вона взяла, вилила все, показуючи свою щирість. Бо миро приносить, воно має тільки одне призначення. Приносити запах. Створювати атмосферу. Більше нічого. І каже Христос, лишіть її в спокої. Не переживайте за бідних. Бідних маєте з собою завжди, а мене не завжди. Що Христос має на увазі? Діло в тому, що вони якби аргументують, так? Що краще було б це роздати бідним, це б гарно виглядало. Як сьогодні, значить, дуже багато таких є добродіїв, які чинять милосердя заради того, щоб допомогти бідним. Але це не з турботу про бідних. Це для того, щоб десь в якійсь формі, десь себе трошки припіднести. Тому Христос каже, коли ви робите такі якісь речі, і у вас аргумент є тому, що вони бідні, це дуже добре. А скільки раз ви робите такі речі через то, що ви Христові? Скільки раз ми в своєму житті поступали, робили так іменно заради Христа? Чи тому, що я християнин, чи тому, що Христос так би поступив, чи через те, що люди, то є Христові діти, і всі ми є діти Христові. Коли ти так поступав в своєму житті? Господь Бог засуджує, знаєте, що ми часом беремо ті такі важні речі, святі, і граючи ними, хоча, в принципі, використовуємо їх як спосіб оправдання. Тому Христос так і каже, що бідних завжди маєте з собою. Тому що ми навколо них постійно і багато аргументуємо. Ми постійно приводимо в приклад ту бідність. Ми постійно розказуємо, що треба допомагати, і показуємо, які то є дуже важні люди, які так багато чинять милосердя над бідними. Це є добре. Але його часом викривлюють до такої степені, що воно вже навіть Богові бридко. Робіть те не через те, що вони бідні, а через те, що вони Христові, каже Господь. І коли ми любимо тих, які нас люблять, розуміємо, так? Любіть їх через те, що вони Христові, не через те, що вони нас люблять. І ви любите тих людей, які вам роблять якусь там привілегію, щось вам там допомагають, щось до вас там десь заступаються. Так, тільки за цього ви їх любите. А правильніше було би, щоб ми їх любили за те, що вони Христові. І тоді, каже Господь Бог, якби ви так поступали, якби ви допомагали тим не через те, що вони вам є корисні, не через те, що ти над ним зжалився, бо, Боже, в нього такий вигляд був у того жебрака чи прохача, такий був жалісний вигляд, і я через то йому дав. Це є теж добре, але краще би ти йому дав через те, що він
Христовий. Через те, що Він хоче спасіння. Через те, що я з Ним разом хочу йти до спасіння. Господь Бог каже, добре, що ви робите ці свої вчинки, такі, які так виглядають побожно, які там виглядають ще якось. Але робіть це заради мене, каже Христос. Чому, каже, ви її осуджуєте? Вона це зробила мені на похорон. На похорон. Йдеться, що людина від життя до смерті. Це і той час, проміжок, коли ми живемо. І цей час ми часом проживаємо так собі, знаєте, по відношенню до людей дуже жорстоко, дуже несправедливо. І потім, коли ми вмираємо, оце той час, ота перша зустріч твоя, коли ти вже переступаєш оту черту свого життя, переходиш у вічність, і ти зустрічаєш оті перші ті об'явлення, і ти можеш подивитися своє життя, ці найяскравіші події свого життя, побачити всі свої помилки, від яких почали розвиватися всі інші, глибші і страшніші помилки, які привели тебе до твого закам'янілого серця, які привели тебе до тої жорстокості. І ти розумієш, і ти будеш просити Господа Бога вернути тебе на одну мить у цей світ, щоб десь щось виправити, виправити ті такі важні речі. І Господь Бог десь комусь продовжує того життя. Але чи ми використовуємо той шанс? Кожен день нашого життя – це той шанс виправити себе. Господь Бог каже, так, ви бідних маєте з собою завжди, а мене не маєте. Бог хоче, щоб ми, виправляючи своє життя, покликали хоч раз Бога. Бо це є та основа, через яку можна прийти до Царства Божого. Бо між земним життям і Царством Божим величезна прірва. І ті, які не мають до тої можливості переходу, тобто через Христа, Христос, я є дорога, істина і життя. І хто мене війде, я є ворота, той прийде до Царства Божого. А ті, які не мають Христа, вони цю пропасть не перейдуть. Не перейдуть. І будуть там такі елементи, знаєте, дбання про бідних, про ще щось там. Це перила, ну це не міст. І це є ті перила, які не є довгі аж до кінця, вони є такі коротенькі. І тому той, хто не має основи Христа, той не перейде через ту прірву. І так попадають туди всі, так і просіються дуже просто і скоро. І Господь Бог кожного дня нам дає той шанс. Виправіть своє життя, змініть, робіть у цім світі щось заради мене. Не треба вам тих пояснювати. Я дуже багато чую, навіть мама така побожна. Я живу, отче, заради дітей. Мені вже нічого не треба. Я все заради дітей. І ця хата, і це стараюся. І здавалося б, вона добре каже. Але кажу вам, не треба жити заради дітей. Треба жити заради себе. Бо тому що це є оправдання, бо це є іменно то, що не доробила, і каже, та я мені що, мені вже не треба, я то за дітей більше думаю, більше за внуків. Не треба, думайте за себе. Думайте за себе, в першу чергу, думайте за своє з'єднання з Христом, за своє з'єднання з Богом. І не забувайте, що це можна показати тільки через своїх ближніх, своє відношення до них. Не жалість. Я їх так жалію, Боже, я себе мучу, але най мені діти будуть щасливі. Діти не будуть щасливі, коли ти мучишся. Тому Господь Бог каже, закличте в своє життя мене. Думайте про Бога і робіть це для Христа. А для Христа, коли ми будемо робити, воно є по-правдивому, бо його дурити нема змісту. Його обманювати не треба. Йому брехати неможливо. Тому люди й не хочуть робити все заради Христа, бо Він все знає. Там нема можливості брехати. Будьте щирі і відкриті. Жиймо для Христа, використовуємо кожний свій шанс, який Господь Бог дає нам, щоб направити наше життя. Використовуйте кожний шанс приблизитися до нашого ближнього, принести йому радість.
І це стане нам причиною прийти до Христа. Щоб перейти від цього життя до вічності, перейти у ту прірву, бо цей міст єдиний, і він називається Ісус Христос. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.